До Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького завітали юнаки та дівчата з метою навчитися реалізовувати власні проекти, шукати шляхи вирішення власних проблем. Серед них і учениця 4 класу Вікторія Криклива. Я хочу танцювати, рисувати, стати моделлю, певицею. Дівчина має багато мрій, але хоче навчитися серед них знаходити ключові бажання. Самообучающееся учебное пространство. Что это такое? Это то пространство, где дети сами решают, чем они хотят заниматься. Працювати з юною за віком аудиторією згодилася київська тренерка з питань започаткування та розвитку власної справи, малого бізнесу, з питань організаційного розвитку, маркетингу і реклами. Надія Капаниця втілює проект в багатьох містах. Тепер справа дійшла й до Миколаєва. Пришло много детей, это очень здорово, потому что, знаете, как это не обязали кого-то прийти, что вот там точно по списку, а пришли те, кто захотел, да. Задача вот этого нашего двухдневной работы как раз заключается в том, чтобы започатковать те дела, которые мы не бросим и которые мы будем делать в течение этого года. Вот это самое главное. То есть не просто вот так, знаете, посидели, порисовали, разошлись, а чтобы мы создали вот те проекты, которые мы будем вести. Проект безкоштовний та довгостроковий. Фінансова складова лягла на плечі партнерів Міністерства іноземних справ Німеччини. Тому миколаївцям варто лише бажати навчатися. Заинтересовалась, если честно, просто предложением преподавателя в университете. А так как я хожу везде, куда мне предложат, почему нет? Пока что мне все нравится. Очень нравится то, что контингент возрастной есть и маленький, и моего возраста. Ребята классно наблюдают за тем, как с этим справляются дети, которым 9-10 лет. Виявилося, що миколаївські тінейджери хочуть подорожувати, вивчати мови і вправно куховарити. Цілі намічено, справа за їх реалізацією. Вже наступного дня пані Надія працювала з батьками. Батьки презентували себе за допомогою малюнків-портретів, прослухали вступну теоретичну частину та взяли участь у практичних заняттях. Естественно, работа в группах очень помогла им найти новых друзей, раззнакомиться, и, может быть, в дальнейшем они будут общаться. Общие интересы сплотили как бы вот эти вот все группы. Конечно, я буду приходить на данные семинары, потому что они помогают раскрыть свои возможности в первую очередь, а во-вторых, больше узнать о детях, больше узнать о поведении детей и, соответственно, чему-то научиться, потому что это самая главная, наверное, цель. На щастя, в залі були і татусі. Вони теж хвилюються за благополуччя своїх дітей, намагаючись брати активну участь у вихованні підростаючого покоління. Ми познайомилися з одним із них – отаманом козацтва Корабельного району, який розповів, що… Ми ставимо перед собою одну із основних цілей – це виховання молоді. У нас, в нашій незалежній Україні, к сожалению, відсутні національні ідеї на сьогоднішній момент. И мы, казаки, решили обратиться к традиции, к тому, что уже было наработано нашими предками. И на сегодняшний день мы считаем, что нужно воспитывать наших детей, новое поколение украинцев, именно на наших национальных традициях. Надія Капаниця вирушила до Києва, але робота, розпочата в Миколаєві, продовжується. Вже наступними вихідними відбудуться пізнавальні зустрічі з іншими тренерами клубу відповідальних батьків.